Європейська комісія та Польща вирішили започаткувати ініціативу щодо пошуку українських дітей, яких російські військові незаконно вивезли з окупованих територій України. Про це повідомила речниця Єврокомісії Дана Спінант. За її словами, це величезна проблема, яку треба вирішити, а винних обов'язково покарати. Детальніше інформацію про ініціативу не розповсюджували, обіцяли представити її за кілька днів. За оцінками, від початку вторгнення російські війська відправили тисячі українських дітей до Росії. Викрадення українських дітей – це велика соціальна проблема, трагедія та злочин. Саме тому разом із Польщею ми запускаємо цю ініціативу за підтримки агентств ООН. Наша мета – об'єднати сили для збирання доказів, щоб знайти викрадених дітей, а винні у злочинах були притягнуті до відповідальності.